Богдан Пленюк, голова 9-ї об'єднаної територіальної громади. Ми знаходимося на річці Прут в межах селища міського типу Делятин, Делятинської ОТГ. Ігор Корсун, заступник начальника Державного агентства рибного господарства у Івано-Франківській області. Зараз ми знаходимося на річці Прут в межах селищної ради села Делятина. Проводимо вселення аборигенних видів риби. Саме це риба лосось дунайський. Риба взята на заводі, який займається відновленням і вирощуванням, і розведенням лососевих порід риб. Саме називається лопушна. Зараз відбувається якраз вселення. Продовжуємо зарядження річки Прут в межах Делятинської ОТГ. Зарядження продовжується. Річка Прут. Зніми крупним планом. Річка Прут. Продовжуємо зарибнення. Територія селищної ради ОТГ Делятина, річка Прут. Продовжуємо зарибнення молоді лосося з рибогосподарського заводу Лопушна. Нещо, нещо, нещо.